Рух із Бабурки на Хортицю новим мостовим переходом через Старий Дніпро планується відкрити до кінця наступного року за умови належного фінансування. Та принаймні роботи, які не проводилися з квітня, відновилися і справа зрушила з місця. Понад півроку роботи на мостах не проводилися згідно припису Державної будівельно-архітектурної інспекції в Запорізькій області від 10 квітня поточного року про зупинку будівельно-монтажних робіт у зв'язку з порушеннями проєктно-кошторисної документації. Згодом інспекція анулювала дозвіл на роботи, виданий у 2012 році. Але для того, щоб унеможливити аварійні ситуації, в облдержадміністрації розпорядилися створити комісію, яка повинна була обстежити незавершені конструкції. По результатам цієї роботи цієї комісії було прийнято рішення завершити насування вагонової будови мосту через Старий Дніпро, проєктне положення опускання його на опорні частини. Потрібно також виконати антикорозійний захист внутрішніх поверхень, болтових з'єднань і роботи по правому березі Старого Дніпра, це споруда номер 5, підходи до споруди номер 4, забетонувати плиту проїзду і заварити там 4 стика балок на 5 споруді. Ці роботи планується виконати в цьому році, першому кварталі наступного. Фінансування є на початок року з коштами міського, обласного і державного бюджетів, а також кредитними коштами «Укравтодору». Сума складала 330 мільйонів. На сьогодні є 93. Після завершення робіт на четвертій споруді планується взятися за інші. Після того, як ми поставимо цей міст в проектне положення, буде відкоригована стадія проект, вона повинна пройти експертизу і плануємо, що з початку будівельного сезону наступного року ми вже повноцінно будемо працювати. І плануємо завершити повністю четверту споруду, мається на увазі, це проїжджа частина, тротуари, торильна, бар'єрна огорожа, опори освітлення. І впритул зайнятися підходами до мосту через Старий Дніпро, це споруда 5, теж повністю з плитою проїзду. В планах будівельників до кінця наступного року відкрити рух з Бабурки на Хортицю новим мостом, а у зворотному напрямку пустити транспорт двома смугами в один бік старим. Все залежить від фінансування і... Від нашого генерального проєктувальника, від якого залежить цілком і повністю відкоригована стадія проєкту, яка повинна якнайшвидше попасти в Держбудексертизу, для того, щоб пройти цю експертизу, отримати позитивний висновок. І це вже дасть нам змогу працювати нормально, повноцінно в наступному році. Зараз на будівництві задіяні майже 70 працівників з двох підрядних організацій. З 410 погонних метрів залишається зробити насування ще 140.